Вітаю, студії Яна Чеботаренко. Право на щасливе дитинство. Особливо цього потребують діти, позбавлені батьківського піклування, та діти-сироти. Про дитяче питання говоримо з начальником служби у справах дітей, виконкому Саксаганської райради Іриною Сироваткою. Вітаю вас у студії. Вітаю. Народження дитини – це щаслива мить для кожної сім'ї. Попри фінансові складнощі та соціальні проблеми, багато родин прагнуть мати не одну, а двоє-троє дітей. Та не всім щастить мати відповідальних батьків. Пані Ірино, вам слово. Вітаю ще раз в студії. Хочу сказати про те, що наразі, якщо ми говоримо про якісь певні проблеми життєві, то, на мою думку, сьогодні стоїть дуже серйозне питання щодо культу благополучної, щасливої сім'ї. В тій сім'ї, де є і мама, і тато, і саме в цій сім'ї виростають успішні діти. Або одна дитина, або дві, або три. На жаль, є такі випадки, коли дійсно треба спасати дитину. І інколи мене питають, позбавлення батьківських прав – це добре це чи погано? Позбавлення батьківських прав – це просто жахливо, оскільки дитина позбавляється уваги і любові і батька, і матері. Але з іншого боку, якщо розглядати цю проблему, ми дитину спасаємо від гора батьків. Тому дійсно є певна проблема, і зараз, на мою думку, треба вжити всіх заходів абсолютно всіма суб'єктами соціальної роботи для того, щоб зберегти біологічну сім'ю і робити все необхідне в нашому суспільстві, щоб діти зростали в повних сім'ях щасливими. В яких ситуаціях дитину вилучають з родини, наприклад? Можете назвати? Дитину вилучають із сім'ї тільки в тому випадку, коли є загроза життю та здоров'ю. Інколи говорять про те, що обвинувачують працівників служби у справах дітей, працівників поліції про те, що вам тільки забрати дитину. Але це неправда, оскільки тільки за висновками лікаря можна зробити висновок, і у нас відповідно до діючого законодавства є 24 години для того, щоб прийняти рішення про відібрання у батьків дитини або з позбавленням батьківських прав, або без позбавлення. Добре, куди варто звертатися, якщо бачите, що дитину виховують неналежно? Якщо будь-якій людині, суб'єкту соціальної роботи, відомо про те, що дитина в небезпеці, треба обов'язково повідомити або поліцію, або службу у справах дітей, або будь-який сигнал, навіть чергові виконкому, чергові в поліції, обов'язково повинні зафіксувати той чи інший випадок. І потім приймається рішення відповідно до тих обставин, які виникають. Тепер щодо статистики, дуже коротко. Діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування, саме ця категорія, вона, на жаль, не вибуває із статистичних даних. Ця категорія дітей є, але останнім часом вона трішечки знижена. Ну, наприклад, в нашому районі завжди протягом 10 останніх років таких дітей на обліку було більше 300. Зараз їх менше – 269. Але, ось, наприклад, сьогодні відбулося судове засідання, де прийнято рішення і позбавлено батьків, батька і матір батьківських прав по відношенню до 9 дітей. Тому ці 9 дітей стануть на облік, і ця цифра, звісно, буде зростати. І завдання соціальних служб Кривого Рогу – це знайти родину для кожної дитини. За яким принципом це відбувається? Обов'язково треба знати родове дерево дитини, яка залишилась без батьківського піклування. Тобто спочатку треба знайти родину серед родичів, знайомих, для того, щоб влаштувати дитину, щоб дитині було комфортно. А якщо ні, якщо відбувається навпаки, і є такі люди, які прагнуть взяти до себе в сім'ю дітей, вони повинні обов'язково перебувати на обліку в службі у справах дітей за місцем їх мешкання, як потенційні опікуни,
як потенційні прийомні батьки, як потенційні усиновлювачі. Добре, готуючись до програми, знайшла на офіційній сторінці у Фейсбук Служби у справах дітей виконкому Саксаганської райради інформацію щодо нової вакансії. Розкажіть детальніше про послугу «Патронат над дитиною». Справа в тому, що ми навіть звернулися до центру зайнятості з таким лозунгом про те, що увага, нова вакансія. В Україні є певний досвід щодо створення патронатних сімей. І навіть Служба у справах дітей Криворізької міської ради, вони от роздрукували саме отакі листівки, от, будь ласка, подивіться, отакі листівки для того, щоб провести певну таку роботу щодо створення патронатних сімей. Що це значить? Ця сім'я утворюється відповідно до діючого законодавства і має змогу брати до себе в сім'ю дітей, які залишились без батьківського піклування. Тобто для того, щоб дитина не йшла в центр реабілітації або в будь-який державний заклад, для цього є патронатна сім'я. Звичайно, що в патронатній сім'ї повинні бути батьки, які зможуть допомогти і маленькій, дорослій людині. Бажано, щоб це були педагоги, лікарі. Але, на жаль, у нашому місті не створено жодної патронатної сім'ї. Є певний прекрасний досвід на Україні і за кордоном, тому над цим треба працювати, людям про це треба розказувати. І якщо вони готові розкрити свою душу для дітей, які позбавлені батьківського піклування, для них є така нагода, оскільки держава забезпечує грошовою допомогою, я вважаю, що гідна допомога. І для того, щоб створити патронатну сім'ю, треба звернутися до Криворізького центру соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді. Пані Ірино, і наостанок пропоную сформувати правило для батьків щодо виховання дітей. Або правило, на мою думку, або навіть життєвий лозунг, який існує все життя ще з інших поколінь, говорить так, що любов врятує світ. Тому я вважаю, що дитина повинна народжуватися в любові, після чого з'являється відповідальне батьківство, як з боку матері, так і з боку батька. І тоді дитина, вона виростає щасливою. Головне – це любов, любов до дитини. І цю любов відчуває дитина, як ніхто. І якщо любити дитину, значить, з нею все буде добре. Дякую вам за корисну інформацію. Шанс вирости в любові є у кожної дитини. Головне – материнська любов та батьківське плече. У студії працювала Яна Чоботаренко. На все добре.